львів'яни обіграли тернополян у товариському матчі. Команда «Львівська політехніка» та «Тернопільтнео» заповнили паузу в офіційних іграх очною зустрічю, що завершилась перемогою господарів із перевагою в 4 очки. Кінцевий рахунок – 71-67. За словами головного тренера львівської команди, такі ігри демонструють молодим хлопцям, що завжди потрібно демонструвати високий рівень самовіддачі та професійний ріст. Загалом тренери обох клубів грою своїх підопічних задоволені.